Енергодар масово вийшов захистити своє місто. Просто масово. Подивіться, що тут робиться. Тут і працівники атомної теплової станції, тут просто мешканці, мирні мешканці міста. Тут є багато жінок. Люди, будь ласка, зробіть все, щоб вони не пройшли в Енергодар. Зробіть все. Ми не маємо права пустити їх до найбільшої в Європі атомної станції. Ми не маємо права так ризикувати. Місто сьогодні, завтра і післязавтра буде постійно патрулюватись силами самооборони. Слава Україні! Героям!